Люди, слава Богу, поїхали в місто от, на ніч, але зранку їх ждав такий от сюрприз. Вчора діти приїхали, позабували, вони вчора приїхали, позакривали. На жаль, поки котики ходять, ось одні котики ходять. Ну, вони тут не залишили жити? Не залишились. Ну, вони як, в Миколаєві, але маю надію, що будуть відбудовувати. Ось дивіться, ось дивіться, два вікна в стіні на дорогі. Як не виставляти, що виставляти? Часто це у вас так тут? Так, цей тиждень часто у нас, часто. І так оце починає, десь із 9 може, і буде оце бах, і бах, і бах. Ось недавно, чи воно вітіль, чи воно вітіль, Бог його знає, скільки воно. Як дасть, візу по кутках. Закон фізики здесь не работает. Здесь сорвана крыша и с той стороны, а окна целые. В той хате крыша целая и ни одного целого окна. Мені було 6 років, коли почалася та світова війна. Ну, такого страхіття я не пережила, як оце зараз. Важко було, і евакуація була, і окупація була, і розруха була. Ну, у селі німці цілий год стояли. Ну, нікого не обідали, нікого не вбили. Ну, отаке страхіття я не бачила.